Доброго дня, шановні студенти! Тема нашої сьогоднішньої лекції – серцево-судинна система, будова лімфатичної системи. На цій лекції ми розглянемо наступні основні питання. Загальний план будови серцево-судинної системи, система кровообігу, будова серця, будова кровоносних судин та лімфатична система. Серцево-судинна система складається із серця та кровоносних судин. Назви кровоносних судин пов'язані із їх розташуванням по відношенню до серця. Кровоносні судини, які несуть кров від серця до тканин та органів, називаються артеріями. Артерії поступово змінюються в своєму діаметрі від самих великих артерій, зокрема, сама велика артерія називається аорта, до більш дрібних артерій, і далі ці дрібні артерії переходять до артеріол. Артеріоли проводять кров до капілярів, найменших за діаметром судин. Кров від капілярів буде переходити до невеликих венул, а далі збиратися у вени. Вени, поступово збільшуючись у своєму діаметрі, відкриваються у передсердя серця. На цьому слайді ви можете побачити розташування магістральних судин. Зокрема, на малюнку підписані і показані основні магістральні артерії та вени. Зверніть увагу, що артерії зображуються червоним кольором, а вени – синім кольором. Це пов'язано з тим, що по артеріям буде протікати в основному кров артеріальна, яка містить кисень у складі еритроцитів, а по венах в основному протікає венозна кров, яка буде містити у складі еритроцитів вуглекислий газ. Система кровообігу людини складається з двох окремих компонентів. Це серцево-судинна система та лімфатична система. По серцево-судинній системі буде протікати кров, а по лімфатичній системі буде протікати лімфа. До функції лімфатичної системи відноситься збирання лімфи від лімфатичних вузлів, смоктування міжклітинної речовини та повернення її у кровоносне русло. Загалом система кровообігу буде замкнена серцево-судинної системи, а у лімфатичної системи вона є незамкненою. Особливістю кровообігу є те, що відбувається газообмін у різних ділянках тіла. Це в легенях, як ми з вами вивчали на попередніх лекціях, буде відбуватися насичення крові киснем та звільнення її від вуглекислого газу. А в тканинах, органах, саме в складі капілярів відбувається протилежний газообмін, тобто виведення кисню та насичення еритроцитів вуглекислим газом. Кровообіг забезпечується саме таким органом, як серце. Серце є основним рушійним механізмом проведення крові по судинах. Серце у людини чотирикамерне, складається із чотирьох камер, це два передсердя та два шлуночки. Лежить асиметрично серце, зверніть увагу, на цьому слайді описано детально розташування серця. Стінка серця побудована із наступних шарів. Внутрішній шар називається ендокард,
І вистилається ендокард зсередини ендотелієм, це одношаровий плоский епітелій, який характерний для серця та судин. Також оболонка ендокарду містить багато еластичних волокон, колагенових волокон, складається з пухкої сполучної тканини, а також шару гладких м'язових клітин. Зовні від цих клітин також розташовується пухка волокниста сполучна тканина. Середня оболонка серця називається міокард. Ця оболонка складається з клітин кардіоміоцитів, які мають поперечну посмугованість і з'єднуються між собою за допомогою вставних дисків. Ми з вами вивчали м'язову тканину, а саме серцеву м'язову тканину, і я вам нагадаю, що вставні диски містять у своєму складі декілька різновидів міжклітинних контактів. Це є десмосомний контакт, щілинний контакт або нексус, який забезпечує переміщення іонів, кальцію та інших іонів, які необхідні для скорочення кардіоміоцитів. Особливістю кардіоміоцитів є те, що вони можуть розгалуджуватись, утворюючи анастомози, і таким чином міокард виглядає як сітка із пов'язаних між собою кардіоміоцитів. Зовні міокард покривається епікардом. Епікард має таку особливість – це є пухка волокниста сполучна тканина, яка вкривається одношаровим плоским епітелієм мезотелієм. Цей епітелій здатний виділяти сирозну рідину. Епікард зовні покривається ще й перикардом, і між епікардом та перикардом існує щілина, простір, який заповнюється сирозною рідиною. Вона перешкоджає тертю стінок серця під час його скорочення. Серце також поділяється на дві половини симетричних, це ліву і праву. У праву надходить венозна кров, а у ліву – артеріальна. Артеріальна і венозна між собою не змішуються, і кожна половина поділяється на передсердя і шлуночки. Передсердя і шлуночок кожної половини серця сполучаються між собою передсердно-шлуночковими отворами. Ендокард у ділянці цих отворів утворює складки, які називаються клапанами. Правий передсердно-шлуночковий клапан має три стулки, тристулковий, а лівий має дві стулки. У праве передсердя впадають верхня порожниста вена, нижня порожниста вена, також венозний синус, який збирає кров від стінки серця. Зверніть увагу, на цьому слайді є інформація про таку судину, яка називається легеневий стовбур. Легеневий стовбур виходить із правого шлуночка, і по ньому тече кров до легень. І ця кров буде венозною, тому що вона насичена вуглекислим газом. Кров надходить до легень, і там відбувається газообмін. Вона, кров насичується киснем і стає артеріальною. У ліве передсердя впадають 4 легеневі вени, які приносять артеріальну кров з легень. Далі ця кров переміщується до лівого шлуночка і переходить до найбільшої судини тіла людини. Ця судина називається аорта. Аорта відноситься до артерії еластичного типу. У неї дуже еластична стінка, вона здатна розтягуватись і повертатись в попереднє положення, має дуже велику кількість еластичних волокон. На цьому слайді добре помітно розташування всіх основних судин, які виходять із серця або відкриваються, впадають в серце.
стрілочками показаний рух крові у складі серця. Будьте уважними, розгляньте уважно цей малюнок і запишіть назви основних магістральних судин. У дорослої людини в стані спокою серце скорочується приблизно 70 ударів за хвилину. У дитини кількість серцевих скорочень значно більша, в нормі спокою це біля 100. І особливістю серця є те, що воно здатне скорочуватись навіть без впливу головного мозку та нервової системи. Тому ми можемо говорити про автоматію серця. Що це значить? Що серце здатне скорочуватись навіть в фізіологічному розчині поза тілом людини чи тварини. Ця особливість забезпечується провідною системою серця. Провідна система серця складається з двох вузлів та пучків. Вузли – це синусно-перицепний та перицепно-шлуночковий. Пучки – два – це синусно-перицепний пучок та перицепно-шлуночковий пучок Гіса. Пучок Гіса має дві ніжки – ліву і праву, і переходить потім ці ніжки у лівій і праві розгалуджені волокна Purkinje, які розташовуються між міокардом та ендокардом і забезпечують синхронні скорочення шлуночків серця. Провідна система серця утворена спеціалізованими кардіоміоцитами провідними, які ще називаються П-клітини, пейсмейкерні клітини, латинська літера П. Ці клітини мають нестабільний потенціал на мембрані, і з такою ж періодичністю, як скорочується серце, близько 70 разів за хвилину, здатні змінювати цей потенціал, генеруючи скорочення міокарду. Розгляньте, будь ласка, уважно цей малюнок. Цей малюнок містить інформацію про розташування провідної системи серця. Синусно-перицепний вузол розташовується в перицерді, а перицепно-шлуночковий – на межі між перицердям та шлуночками. Далі цей перицепно-шлуночковий вузол проводить імпульси по провідним проміжним кардіоміоцитам, які утворюють пучок Гіса. Пучок Гіса переходить на ліву і праву ніжки, які далі розгалуджуються, утворюючи волокна Purkinje. Кола кровообігу поділяються на два різновиди – це мале та велике. Назви пов'язані із довжиною основних судин, які входять до складу великого та малого кіл кровообігу. Велике коло кровообігу забезпечує кров'ю з киснем всі органи і тканини організму. Велике коло кровообігу проводить артеріальну кров до найвіддаленіших ділянок від серця, тканин, органів. І обов'язково під час проведення крові артеріальної відбувається зменшення калібру артерій від аорти до найдрібніших артеріол, які переходять далі в капіляри. Кисень виходить із еритроцитів і з капілярів та насичується далі кров вуглекислим газом. Ця венозна кров вже переходить у венули, далі у вени, і вени відкриваються, з'єднуються із серцем. Це і є велике коло кровообігу. Мале коло кровообігу характеризується тим, що воно побудоване із менших за діаметром судин і саме по собі по довжині менше, ніж велике коло кровообігу.
починається із шлуночка, і молекулу кровообігу із правого шлуночка проводить венозну кров у легеневий стовбур, який поділяється на праву і ліву легеневі артерії. Хоча назва є артерії, але міститься в цих судинах венозна кров, яка прямує до легень, і далі відбувається в легенях газообмін, вона насичується киснем і стає артеріальною. Цікаво, що вже по малому колі кровобігу артеріальна кров буде повертатись до серця по венам. Із кожної легені виходить по дві легеневі вени. Загалом їх 4, які впадають у ліве передсердя. На цьому слайді розташовується малюнок, схема великого та малого кіл кровообігу. Подивіться уважно на розташування основних судин, а також процеси газообміну показані у вигляді густої сітки капілярів. Наступна частина нашої лекції присвячена будові судин. Кровоносні судини бувають артеріями, артеріолами, венулами і венами, а також лімфатичні судини. Всі ці названі вищі судини мають однаковий принцип будови. Перш за все, потрібно сказати, що судини належать до трубчасто-порожнистих органів. Тобто ми з вами вивчали трубчасто-порожнисті органи. Це органи, які мають стінку, що має зазвичай пошарову будову, та порожнину всередині такої трубки. Отже, судини складаються із трьох основних оболонок, які і формують стінку судини. Внутрішня оболонка називається туніка інтима, середня оболонка – туніка медія та зовнішня оболонка – туніка адвентиція. На слайді зазначені особливості будови кожної з цих оболонок. Зверніть увагу, що середня оболонка складається із циркулярно розташованих шарів гладких м'язових клітин. Разом із волокнами утворюють такий каркас судини, розташовуються, ще раз нагадую, циркулярно. Також дуже багато є еластичних волокон у артеріях, а в венах багато колагенових волокон. На цьому слайді дуже добре показані оболонки судин, а також ви можете порівняти особливості будови цих оболонок у трьох різних судинах. Зверніть увагу на те, що у артерії середня оболонка має найбільший розмір, а у вени найбільше всього припадає на зовнішню оболонку, а середня оболонка досить тонка. У капіляра немає таких трьох оболонок, які ми з вами попередньо зазначали. Тобто капіляр не має внутрішньої, середньої та зовнішньої оболонок, проте він має шар ендотелію, який лежить на базальній мембрані, та спеціалізовані клітини периците, які огортають такий капіляр. Типи артерій. Артерії – це судини, які несуть кров від серця до капілярів. Не обов'язково в артеріях може розташовуватися артеріальна кров. Артерії поділяються на три типи. Це артерії еластичного типу, змішаного та м'язового. Ці назви пов'язані з особливістю будови середньої оболонки артерії. Зазвичай артерії великого калібру мають дуже велику кількість еластичних волокон, а артерії малого калібру мають велику кількість м'язових клітин.
До артерії еластичного типу належить аорта, найбільша судина в нашому організмі. Особливістю аорти є те, що вона містить дуже велику кількість еластичних волокон і практично не має в середній оболонці гладкомязових клітин. Еластичні волокна зібрані у бочки і формують 50-60 еластичних мембран. Артерії змішаного типу називаються так тому, що середня оболонка побудована із еластичних волокон і з клітин гладкомязових, тобто співвідношення 50 на 50 приблизно, тому і називається змішане. Артерії змішаного типу розташовуються у основних органах, також це будуть артерії середнього діаметру, досить великі за розміром, і вони будуть такими основними магістральними артеріями нашого організму. Артерії м'язового типу найдрібніші за розміром серед всіх артерій. Артерії м'язового типу мають дуже велику кількість гладкомязових клітин у середній оболонці. Це пов'язано з гемодинамічними умовами, тобто в артеріях великого діаметру, які розташовуються біля серця, не обов'язково велика кількість гладкомязових елементів. Там тиск крові досить високий. А от в артеріях малого діаметру потрібно підвищена кількість гладкомязових клітин для того, щоб вони могли скорочуватись і проштовхувати кров у капіляри та артеріоли. І м'язового типу артерії розташовуються від серця якнайдалі. Артерії м'язового типу поступово зменшуються в своєму діаметрі, кількість гладкомязових клітин зменшується в середній оболонці, і поступово ці судини переходять у артеріоли. Артеріоли – це будуть судини з діаметром близько 50 мікрометрів і ще менше, і поступово зменшується діаметр артеріол і переходить до капілярів. У капілярах уже гладкомязових клітин немає, тому відмінністю артеріоли від капіляри є саме наявність гладкомязових клітин. Капіляри є найменшими за діаметром кровоносними судинами, іноді діаметр може навіть бути 5 мікрометрів. Капіляри мають дуже тонку стінку, складається стінка із одного шару плоских епітеліальних клітин ендотелію та базальної мембрани, а ззовні розташовуються периците. В залежності від того, чи є пори в базальній мембрані, чи є фенестри в ендотеліоцитах, чи великий діаметр капілярів, капіляри поділяються на три різновиди. Це капіляри соматичного типу з найменшим діаметром. Вони розташовуються у органах і тканинах, які утворюють наше тіло, тому і називаються соматичними. Сома в перекладі з латині означає тіло. Такі капіляри розташовуються в кістковій тканині, в шкірі, в м'язах, у нервовій системі. Капіляри з фенестрами в ендотеліальних клітинах називаються вісцеральними. Вони розташовуються в внутрішніх органах, в залозах. А капіляри, які мають і пори в базальній мембрані, і фенестри в ендотелії, називаються синусоїдними капілярами. Вони є найбільшими за діаметром і розташовуються в печінці, у червоному кістковому мозку. Ми з вами вивчали будову печінки. Пригадайте, будь ласка, будову капілярів часточок печінки. Ці капіляри були синусоїдними. На цій схемі показані особливості будови різних видів капілярів, а саме соматичного, вісцерального та синусоїдного. І розгляньте, будь ласка, уважно цей малюнок та особливості будови капілярів.
нашому організмі є ще одні дуже цікаві судини, які називаються артеріоловенулярні анастомози. Це буде особливий тип з'єднання артеріол та венул без проходження капілярному руслу. Тобто артеріоли безпосередньо переходять до венул і не пов'язані з капілярами. Кров із артеріол потрапляє до венул і далі рухається до вен. Особливістю артеріоловенулярних анастомозів є те, що їх дуже багато у шкірі, у сосочку та січетому шарах дерми шкіри. Саме артеріоловенулярні анастомози забезпечують терморегуляцію нашого організму. Анастомози також необхідні для збагачення киснем венозної крові та підтримання тиску крові у судинах. Венули та вени. Венули – це судини, які утворюються після з'єднання декількох капілярів. Венули більші за діаметром, ніж капіляри. Вони мають дуже тонку стінку. Проте вже у венулах існує зовнішня оболонка, яка побудована із пухкої сполучної тканини. Венули поступово зливаються із більшого діаметру судини, які називаються венами. Вени бувають двох основних різновидів – це вени безм'язового типу і вени м'язового типу. Вени безм'язового типу – це дрібні вени за діаметром, і вони розташовуються зазвичай у складі внутрішніх органів і не мають ці судини гладкомізових клітин. Друга група вен називається вени м'язового типу. І вони поділяються на два підвиди. Це вени м'язового типу зі слабким розвитком мускулатури, тобто там менше гладкомізових клітин, та вени м'язового типу з сильним розвитком мускулатури. Тут кількість гладкомізових клітин буде найбільша. Дуже хороша схема, яка показує особливості будови артерії, вени та розташування капілярів. Де розташовуються вени з сильним розвитком м'язових елементів? Вони розташовуються ближче до серця. Це необхідно для того, щоб підвищувати і тримати тиск крові, щоб кров могла повернутися до серця. Для цього відбувається скорочення гладкомізових елементів стінки вени і повертається кров до серця. Наступним питанням нашої лекції є лімфатична система. Лімфатична система є частиною судинної системи і складається з судин, по яких рухається лімфа, на відміну від кровоносних судин. Шляхи, по яких рухається лімфа, це лімфатичні капіляри, лімфатичні судини, стовбури та протоки. Особливістю лімфатичної системи, як я вже зазначала на початку цієї лекції, є те, що вона буде незамкненою. Тобто рух лімфи не рухається по колу, як ми тільки що розглядали рух крові. Лімфа збирається в капіляри, які є незамкненими, тобто вони починаються сліпо. І далі лімфа рухається по капілярах, потім по більших за діаметром судинах і проходить обов'язково через лімфатичні вузли. Всі судини лімфатичні, вони проходять через лімфатичні вузли, які виконують функцію фільтрації лімфи, очищення її, збагачення її лімфоцитами. Також від лімфи отримують лімфатичні вузли інформацію щодо антигенів, які можуть потрапити в організм. Антигенами ми називаємо чужорідні структури, такі як бактерії, віруси та інші елементи. Ось на цій схемі продемонстровано, як відбувається рух лімфи. Тобто лімфа збирається в капілярах, які сліпо починаються. Далі рухається в побільших судинах, збирається в лімфатичні судини лімфа
які проходять через лімфатичні вузли. Лімфатичні вузли, як я вже зазначала, розташовуються вздовж лімфатичних судин. Їх налічується близько 400, і вони поділяються за розташування на поверхневі та глибокі. Вузли збирають лімфу з певної якоїсь частини тіла, і вони називаються регіональними. Тобто вони відповідальні за певний якийсь регіон і збирають лімфу з цього регіону. Як я вже зазначала, функцією лімфатичних вузлів є очищення лімфи, збагачення її лімфоцитами, а також проведення антиген-залежного диференціювання Т та Б лімфоцитів. Пригадайте, будь ласка, різновиди лімфоцитів і системи кров та особливості імунної відповіді, яка заключається в тому, що макрофаг фагоцитує чужорідну структуру, такі як бактерії чи вірус. Далі макрофаг пов'язується із Т-лімфоцитами, Т-хелперами, із Б-лімфоцитами, які перетворюються на антиген-залежні лімфоцити, які вже будуть відповідати імунною відповіддю на отриманий антиген. Плазмоцити здатні продукувати антитіла до цього антигену. Шановні студенти, я сподіваюся, що вам лекція буде в допомогу. Будь ласка, прочитайте підручник, підготуйте до практичного заняття тему серцево-судинна система. Дякую вам за увагу!